За програмою нової української школи продовжують працювати і в Усть-Чернянській ЗОШ перших-третіх ступенів. Навчальні кабінети відповідають нормам. Для цього два раніше невеликих приміщення об'єднали в один клас, зробили ремонт, обладнали новими меблями. Допомагає нам держава. Ми в цьому році отримали обладнання на суму 777 тисяч, в минулому році біля 600 тисяч на придбання для нової української школи обладнання. Це отримали і інтерактивну дошку, цілий мультимедійний комплекс. За словами директорки, працюють зовсім по-іншому. Програма не є легкою як для дітей, так і для вчителів, але цікава для обох сторін. Від педагогів потребує творчості, креативності, ну і, звичайно, навчання в цьому руслі. Вчителі перших і других класів школи пройшли курсову перепідготовку. Зовсім по-другому діти ставляться. І що дітям до вподоби, то що учні сидять протягом цілого дня не на одному місці, а рухаються парти, рухаються, вони міняють місце положення за партами, і це допомагає. Щодо вихователів ГПД, то кажуть, працювати на групі продовженого дня непросто. Адже декілька років поспіль отримували знання в педагогічних коледжах і університетах про методику роботи з учнями за однією програмою. А тут все інше – нове і часом незвідане. Але для того, хто любить дітей і свою професію, це не проблема. Головне – бажання. Завдання, звісно, трохи важчі, як були, наприклад, у попередніх програмах, в інших класах. Але є багато матеріалів, є в нас інтерактивна дошка, ноутбуки, їм можна легко пояснювати. Є багато різних матеріалів, там з цифрами, з буквами. Ми сідаємо в коло, кожен ділиться, що він вивчив сьогодні, вчора. Також вирізаємо. Нам повідомили малу кількість матеріалу за нову програму НУШ. Тому це для мене щось нове. Ну, нічого, я освоююся. Також у селищі піклуються про зайнятість учнів і у позаурочний час. Для цього був побудований спортивний майданчик при школі, також відкрита невеличка філія музичної школи. Того року у нас відкрився філіал від Дубівської музичної школи. Зроблений капітальний ремонт приміщення. Зараз навчається з нашої школи 19 учнів. Я думаю, що в майбутньому також буде збільшений кількість учнів, які будуть навчатися в музичній школі. Вже добудував майданчик у школі. Три майданчики будую зараз діточкам, такі качелі, в садіки побудував, там в началі села, тут біля селищної ради працюю над майданчиками дітям. Але все ж в школі сьогодні не вистачає комп'ютерів. Хоча ми отримали цього року 4 комп'ютерні блоки, але цього нам замало. Треба би поновити більше у такому плані. Ну а до зими, каже директорка, школа готова. Що стосується опалювального сезону, в осінньо-зимовий період, то ми забезпечені вугіллям на цілу зиму і дровами замовили зі схозу, вже нам стали постачати, завозити дрова. Варто додати, що селище Усть-Чорна має німецьку історію, і австрійці і до сьогодні матеріально підтримують громаду, навчальні заклади. А для дітей діє спеціальна програма, за якою вони щороку їздять відпочивати до австрійських сімей.